Уряд хоче взятися за ремонт українських доріг. Затвердив перелік автошляхів, які підлатають цього року. Загалом це понад 4 тисячі кілометрів. На роботи з дорожнього фонду виділять більше як 31,5 мільярд гривень. Те, що виділено червоним на карті, саме ділянки, які відремонтують протягом цього року. З них понад 1300 кілометрів – це автостради державного значення, ще 2,5 – місцеві шляхи. Зокрема, відновлять шматки дороги Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, Дніпро, Царичанка, Кобиляки, Решетилівка. Невеличку частину грошей на українську інфраструктуру виділили міжнародні організації. За їхні кошти підрихтують майже 200 кілометрів українських доріг.